Музика Дніпра. Вітаю, з вами ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні ми дізнаємося про проєкт «She Makes Music» для жінок-саунд-продюсерок, музиканток і менеджерок України та Англії. Проєкт був створений для заохочення розвитку міжнародних музичних співпраць між учасницями. І детальніше про це у «Музиці Дніпра» розкажуть координаторки проєкту «She Makes Music» Анастасія Войтюк та Ірина Лобанок. Всім привіт! Я Іра Лобанок, координаторка і співорганізаторка проєкту «She Makes Music». Всім привіт! Я засновниця школи «Music Up» і також координаторка «She Makes Music». Дуже рада бути на зв'язку. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, детальніше про проєкт «She Makes Music». Як я розумію, це освітня програма. От в чому її суть? Цей проект складався з трьох таких великих частин. Це освітня програма, яка відбувалась онлайн, все відбувалось онлайн, двох безкоштовних вебінарів, а також таборів з написання пісень. Таких було два. І учасниці в нас були як з України, так і з Британії. 15 учасниць з України і 15 з Британії. Ідея була в тому, щоб організувати такі міжнародні колаборації і щоб стерти таким чином кордони між країнами, і щоб обидві країни дізнались трошки більше одна про одну. Ірино, ви мені розказали, що ви вдвох з Анастасією це організували. От як вам вдалося вдвох організувати такий великий проєкт? Проєкт реалізовується власне на базі організації «Непротоплена стежина», а це організація, що працює вже 20 років. Я її керівницею останні 10 років, і ми працюємо в галузі культури, освіти, інклюзії. І майже 2 роки тому в рамках одного проєкту, який підтримувало посольство Великої Британії в Україні, ми мали проводити тренінг для бандуристів і бандуристок про менеджмент. Тоді якраз розпочався карантин, і ми провели цей тренінг онлайн. І так воно добре зайшло, і так це було цікаво, що в результаті започаткувалась на базі організації «Непротоплена стежина» школа менеджменту маркетингу «Music Up». І там не лише ми з Ірою, та там також є ще вилучені фахівці, є менеджерка Христина Шубковська, є дизайнери, які залучені, є різні фахівці, теж студенти. І ми напрацювали такі свої українські методології, як працювати онлайн. І також, ну, завдяки великому досвіду Іри співпраці з британцями, може, вона про це теж пізніше розкаже, а з іншого боку, через досвід реалізації різних проєктів «Непротоптаної стежини», то ми змогли втілити проєкт «She Makes Music». Тобто там, були роки підготовки, і, напевно, це гарно вплинуло на те, що цей проєкт був таким успішним. Отже, пані Ірино, розкажіть саме детальніше про співпрацю з британцями. Так, насправді було досить складно, напевно, на перший погляд знайти британських партнерів, тому що цей проєкт мав відбуватися разом з Британією обов'язково. Ми написали 5 різним британським організаціям, які підтримують жінок в музиці або рівність в музиці, бо нам сказали, що буде достатньо складно знайти партнера так от з першого разу онлайн, ніяк не знаючи один одного. І в результаті саме цікаво, що всі 5 нам відповіли. Це насправді великий успіх, тому що ми писали 5 заявок для того, щоб отримати хоча б одну. В результаті отримали всі 5. Почали зідзвонюватись. На цьому етапі вже якісь команди ми не зійшлися, можливо, там цінностями або, можливо, якимись очікуваннями на даний момент, і ми їх маємо на наступні якісь проекти. Але з одною організацією Brighter Sound з Британії ми зійшлись дуже добре одразу, і обговорюючи проект, зрозуміли, що в нас багато спільного, спільні болі і спільні очікування. І тому з ними ми якраз і організували цей проект разом, написали його, писали ми його в січні ще цього року, а втілювали в жовтні, від початку, від 11 жовтня до 13 листопада. Такий проект на місяць. Чому саме жінки? Тому що ми обидві з Анастасією жінки в музиці, і відчувається іноді трохи не достатня кількість жінок представлена на сцені, зокрема на електронній сцені, або серед інженерок, серед продюсерок, саунд-продюсерок, тобто їх просто менше, і тому для того, щоб їх ставало більше, багато країн організовують
організовують такі табори або резиденції конкретно для жінок, щоб збільшити кількість жінок в індустрії. Тут, до речі, є такий важливий аспект, власне, про жінок в музиці. Ось я бандуристка, я себе часто називаю бандуристка хулігани, так? То, роблячи багато років Львів Бандерфест, я побачила, що з одного боку нібито в індустрії бандуристів є більше жінок, але з іншого боку, справді, тих, які досягнули успіху, грають на професійній сцені, є менше. Але є ще один такий нюанс, якщо ми зазирнемо в історію України і подивимося на старосвітські інструменти, на кобзу та старосвітську бандуру, тарбан, то ще досі існує таке дивне, стереотипне, не знаю, обмеження, що вважається, що жінкам не можна грати на цих інструментах. Для мене, це для людини, яка дивиться на такі речі, як на пережитки минулого, для мене це було дуже дивно зустрітись. І я особисто коли ми стартували проекти, думаю, в мене ніби немає ніяких таких великих, значущих там проблем, мені комфортно працюється. Але потім я згадала момент, коли я почала робити кобзу і виставила в інтернеті фотографію з кобзою, то я стрілася з хейтом. Тобто були чоловіки, які писали, що жінка не може брати до рук кобзу. І я тоді була глибоко здивована, що таке ще існує в Україні, і що дуже багато людей переконані, що є багато речей, які жінки не можуть робити. Тому ніби здається, що немає таких якби проблем, але є таких багато нюансів, які ми просто пропускаємо, як дивимося на них крізь пальці, але вони такі є. No reflection. Try to fly instead of fall. Remember you will find your own direction. Ой, Боже ж мій, Боже, що я наробила? Козак має дівку, а я й полюбила. Скажіть, будь ласка, якими були критерії відбору учасниць? В першу чергу це були жінки, та від 18 років. Потім вони мали бути з різних міст, і обов'язково ми якби вибирали людей не з Києва, тому що все-таки в Києві більше можливостей для розвитку музикантів. Там столиця, є більше курсів, якихось можливостей. Ми хотіли звернути свою увагу якраз на віддалені міста, центри, там Дніпро, Львів, Одеса. У нас був ще Тернопіль, і Луцьк був, і Чернігів був, тобто, але так, дійсно намагались якби звернути увагу якраз на такі міста, а не на Київ. Я пам'ятаю, що для нас ще теж було таким критерієм, щоб люди справді любили музику. Це такий, може, неписаний критерій, але коли ми відбирали, ми дивилися, хто справді є занурений в свою тематику, хто горить тим, що робить. І це дуже важливо, особливо в галузі незалежної музики, тому що це є якийсь такий дуже розвинений ринок в Україні, і дуже приємно підтримувати людей, які справді вже визначили, що вони хочуть займатися музикою, менеджментом. До речі, відбирали не лише музиканток, а відбирали також продюсерок, тобто жінок, які можуть прописати трек самостійно. Тому що у нас в українській мові слово продюсер асоціюється з чоловіком в рожевому малиновому піджаку, який за все платить. Це не дуже вірне розуміння цього терміну. І теж в нас люди, яких ми шукали, і насправді нестача яких була достатньо велика, це менеджерки. Тобто це ланка працівниць в музичній індустрії, яких дуже бракує. Тобто якщо ви слухаєте цю передачу, і ви любите менеджмент і музику, а можливо це місце, де ви можете працювати, тому що тут дуже потрібні якісні фахівці. А наскільки от охоче учасниці брали участь у проєкті? Дуже охоче. Українські учасниці були дуже мотивовані, британські учасниці також, незважаючи на те, що насправді достатньо важко працювати онлайн. Keep running, keep going, it's for you and as you ride. Keep running, keep finding, don't let them dim your light.
пані Ірино, скажіть, будь ласка, де зараз можна почути музичні композиції учасниць проєкту She Makes Music? Угу. Ми випустили їх на SoundCloud Brighter Sound, наших партнерів, і вони доступні лише там зараз, але ці всі композиції належать учасницям, тим, хто їх створив, ми якби не маємо на них, над ними власті, тому вони можуть, в принципі, далі викладати їх на стрімінгові платформи, і одна з груп пішла далі, і вони вже виклались на стрімінгових платформах і навіть організували свою власну групу, і збираються ще в цій групі створювати далі треки і та, радувати нас. Тобто результати є, так? Результат дійсно є, і дуже тішить, що вони продовжують співпрацю саме в тій групі, в якій, якби, яка склалась під час проєкту. І скільки пісень зараз в проєкті? Так, всього 10 пісень склались в результаті проєкту. Це в результаті двох таборів з написання пісень. Перший і другий. На першому написали 6 пісень і на другому 5. І зводив ці всі пісні фахівець з Дніпра під псевдонімом Монотон. Теж дуже вдячні йому за те, що він дійсно зібрав весь продакшн, всі композиції, і зробив з них фінальний результат. Музика Дніпра. Окрім тих музичних платформ, про які ви зазначили, пісні також почують наші радіослухачі. Тож у наступних випусках «Музики Дніпра» ми будемо знайомитися з музикантами проєкту «She Makes Music» та слухати їх музичні прем'єри на українському радіо Дніпра. Зустрінемось наступної п'ятниці. У цьому випуску прозвучали фрагменти пісень проєкту «Зозуля» та «Форест». Передача створена у співпраці з проєктом «She Makes Music». Музика Дніпра.